Це пакунки із гуманітарною допомогою. Її збирали 5 днів. Зараз козаки Тернопільського краєвого КОША носять продукти, а це картопля, консервація, солодощі, інші овочі та теплий одяг до вантажного автомобіля. Загалом, за словами Володимира Мосейка, 3 тонни гуманітарної допомоги. Плануємо відвідати приблизно 7 міст. Місць перше – це буде Бахмут Донецької області, а далі аж закінчимо в Луганській області. Ну і заодно веземо не тільки волонтерську допомогу, продукти харчування, веземо там, щоб хлопці могли і пилки, і сукири, щоб могли робити бліндажі, сіті, масхалати і багато інших хороших речей для наших хлопців. Ну і заодно ще плануємо заїхати в школу Попасну, яка знаходиться 4 кілометри від передової. На передовій козаки Тернопільського краєвого КОША планують дати 5 концертів. З них у школі міста Попасна, яка знаходиться за 4 кілометри від лінії розмежування, розповів учасник групи Ігор Лях. Ми їдемо туди, щоб підняти бійцям настрій. Це саме головне. Ну а репертуар різноманітний, від патріотики і закінчуючи найпопулярнішими, найостаннішими хітами. Я вам скажу відверто, виходячи вже з власного досвіду, там люди скучили за цим всім, тому що особливо ті, які знаходяться на першій лінії, на другій лінії, там вони взагалі не бачать ніякої творчості. З козаками на схід їде волонтерка Юлія Євстратова. На схід вперше я ще їздила в 15-му році, коли це все почалося, оскільки в мене в родині теж є військові. Коли ми тут в тилу, ми забуваємо, вже 5-й рік війна, і ми забуваємо, що таке війна, що вона йде на сході. І хлопці, і дівчата там оберігають наш спокій, і кожен раз поїхати туди, висловити їм, сказати їм дякую, висловити ту подяку, обняти, поцілувати. Це просто і для них це приємно, і нам це теж таке додає, що ми не забуваємо про це. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини.